У Дніпрі приблизно півтори години тому вибухнув автомобіль. Місцеві змі повідомляють, що постраждала жінка. Наразі вона в лікарні з понівеченого авто її дістали перехожі. Що стало причиною вибуху? Наразі невідомо. На місці події працюють слідчі та вибухотехніки. Виїхала туди і наша знімальна група. Тож усі подробиці вже в наступних випусках новин.